Володимир Зеленський збирає засідання РНБО. Воно почнеться о 17:30, як повідомляє прес-служба Офісу президента. Це пов'язано із необхідністю ухвалення оперативних рішень щодо державної безпеки. Жодних подробиць немає. Нагадаю, три тижні тому Зеленський увів у дію рішення РНБО про санкції проти нардепа від ОПЗЖ Тараса Козака за сприяння у фінансуванні тероризму та позбавив ліцензії три проросійські канали Медведчука, 112 Україна, NewsOne та ZIK. Тиждень тому РНБО запровадила санкції щодо самого Медведчука та його дружини Оксани Марченко.